Минулої доби Росія три рази обстріляла Харків реактивними системами залпового вогню. Під вогнем і область поцілили у село Циркуни та Шестакове. Три людини поранені. Про це повідомляють у обласній військовій адміністрації. У Держприкордонслужбі кажуть, що внаслідок удару касетними боєприпасами загинула одна жінка. Були поранені четверо осіб, серед яких і 13-річна дівчинка. Першу допомогу їм надали бойові парамедики прикордонного загону. Стабілізували стан поранених, вкололи знеболювальні та антибіотики. Згодом постраждалих евакуювали. Надавали допомогу мирному населенню під час ракетного обстрілу з боку Російської Федерації. Чотири поранених і три з них легкі, один середньої важкості. Було надано наступна допомога. Перш за все, це постійний моніторинг стану постраждалого, який знаходився в стані середньої важкості.